16 грудня на засіданні постійної комісії Смілянської міської ради з питань земельних відносин та містобудування, екології та раціонального природокористування підняли питання діяльності гаражних кооперативів на території Сміли. Нагадаємо, що днями раніше депутат Віктор Лихолай ініціював проведення перевірок гаражних кооперативів з метою виявлення на їх території незареєстрованих індивідуальних СТО. Хто пам'ятає попередню комісію, ми попросили усіх голів гаражних кооперативів провести собі роботу на територіях кооперативів із з'ясуванням, чи є у них такі об'єкти на території кооперативів і яка їхня кількість. Для того, щоб це не випало із поля зору, ми написали офіційні звернення, кожному віддали його під підпис. Переважна більшість на наше звернення відізвалася. По Смілі, чому виникло питання, до речі, про гаражні кооперативи? До нас звертаються мешканці міста, які отримують послуги. От людина звернулася на СТО офіційно, відремонтувала машину, вона отримала якусь гарантію і відповідальність за ту роботу. Тому що часто на СТО теж не все роблять порядочно. Інша людина звернулася в гаражний кооператив до приватної особи. Вона ж не знає, вона оформлена як підприємець чи не оформлена. Та людина зробила якісь послуги неякісно. Ніяких рекламацій, ніяких гарантій, нічого нема. Да? І людина звертається, давай мені відшкодуй мої втрати або усувай недоліки. Ну, з людини, яка не зареєстрована як підприємець, яка не є як ні юридична, ні фізична особа, підприємець не зареєстрована, претензій ніяких. Да? Вона в гаражі собі закрився, да і все. Тому це вмотивовано тим, що люди звертаються, споживачі послуг. Для того, щоб провести відповідність, узаконити діяльність людей, які займаються бізнесом. Тому що з точки зору податкової, якщо ви робите одну і ту ж саму роботу або послугу три рази поспіль, це вже вважається підприємницька діяльність. Вже треба піти в податкову і зареєструватися як підприємець. Друге питання, що у нас півміста взагалі ніхто не зареєстрований. Ви зайдіть на ринок Смілянський. Або взагалі по місту. І маса людей займається підприємницькою діяльністю. І ніхто ні копійки не платить в місцевий бюджет. А ви розумієте, що бюджет місцевий складається з чого? Це місцеві податки збори. Це плата за землю, єдиний податок. Більшість керівників гаражних кооперативів міста, що прийшли 16 грудня на засідання профільної депутатської комісії, запевнили представників влади, що на території їхніх кооперативів не здійснюють протиправної діяльності. А ось на ті гаражі, що встановлені самочинно за межами кооперативів, порадили посадовцям все ж таки звернути увагу. Я була на земельній комісії, у мене гаражний кооператив «Тополя» по вулиці Репіна, 32 гаражі. Це кооператив по вулиці Репіна над дорогою, всі бачать, що там ніякої СТО немає. Чисто в 2011 році перезаключила договір на 10 років за оренду землі і заборгованість по сплаті внесків у мене немає. У мене заплачений повністю 2011 рік і фактично проплачений перший квартал 2022 року. А я перепрошую, а такі об'єкти СТО є в наших кооперативах? Я ж вам сказала, немає. Пішла в архітектуру, написала заяву, що на території гаражного кооперативу «Тополя» немає ніяких гаражів. На земельній комісії я говорила і зараз говорю, що от у нас гаражний кооператив 32 гаражі, а навколо стоїть 132 гаражі, які практично не оформлені, але люди хочуть оформитися і хочуть платити. Але це вже не моя проблема, а міста в цілому, як все це заорганізувати, щоб люди, і ті люди платили також за оренду землі. В принципі, я з багатьма говорила, і вони не проти. Чи їх узаконювати, чи їх не узаконювати, але там навколо у нас стоїть дуже багато гаражів самозахвату. Проте дехто з голів гаражних кооперативів як не підтвердив факт наявності індивідуальних СТО, так і не заперечив. Кооператив «Радуга» Ржевська, 600. Сказати, що на кооперативі, де 370 гаражей, є СТО, я не можу. І не сказати не можу. У кожному гаражі практично робота якась по ремонту автомобіля робиться. Всі запевняють, що це вони роблять свій власний автомобіль або там займаються творчою діяльністю. Доказати, це Ржевська 60, район бойні. Тобто сказати, що є СТО, я не можу. Та й це не мої повноваження такі. Ви, мабуть, не тим шляхом йдете. Так, це правильно говорить. Так як кооператив обслуговуючий, ми маємо право зайти, подивитися там показання лічильника, плюс техніка безпеки і все. Ні, така що ми можемо зробити? У нас в статуті це не записано, що гараж – це приватна власність.
так записано. Тобто до нас ви не можете таких питань ставити. Ми можемо допомогти. Давайте рішення, ми його доведемо до кожного члена кооперативу. Рада зацікавлена в тому, щоб земля була оформлена. Якщо в когось якісь є проблеми в оформленні, там спотикачі, заходьте, їх не повинно бути взагалі. Ми навпаки стимулюємо зараз. Зараз є маса скупчених гаражів на території міста, які ми стимулюємо. Навпаки, люди добрі, звертайтесь. Під гаражні кооперативи земля видається без конкурсу, безкоштовно і в постійне користування або надається в право власності. Це буде законна земля, на якій ви можете розміщувати свої гаражі, які ви можете будувати капітальні гаражі, отримати на них свідоцтво про право власності, зареєструвати належним чином, подарувати, продати і таке інше. Тобто це вигідно і людям, і місту, тому що земля повинна оплачуватись. Тому спотикачів ніяких не повинно бути. Якщо якісь є проблеми, заходьте в будь-який момент, от приймальні ми все зрушимо з місця, будь ласка. До кого звертатися? До мене можете звертатися, секретар міської ради Юрій Студанц. А можете в управління архітектури? І в управління архітектури. Наразі перевіряти діяльність гаражних кооперативів на предмет наявності незареєстрованих індивідуальних станцій техобслуговування чи топак неоформлених працівників можуть податкова інспекція і управління Держпраці. Міська ж влада нині активно вивчає досвід інших міст України. Черкаси пішли прощим шляхом. Вони просто беруть кооперативи, підняли ставки податків на землю і орендну плату, зробили високу. І вже самі члени кооперативу, от там 90% людей, які просто ставлять машини. І вони всі повинні платити ж за землю за цю. Вони ставку податку підняли. І тому самі члени кооперативу, оцих людей, які займаються підприємницькою діяльністю, вони на загальних зборах рішили, що от Сергій Анатолійович буде платити в два рази більше, ніж я. Тому що я тільки зберігаю машину, а він займається ремонтом. Тобто самі члени кооперативу вже всередині регулюють, хто платить більше, хто платить менше. Черкаси пішли по такому шляху. Я попрацював місто Бровари, скажімо так, одне з образцово показательних міст в Україні, в принципі. Я поспілкувався із їхнім начальником відділу містобудування архітектури, яка заспокоїла нас, каже, у вас ситуація ще непогана, бо в нас ситуація ще хуже, чого. У них надбудовують другий, третій поверх, які потім здають взагалі в оренду. Потім дала переадресацію мені на начальника відділу земельних ресурсів, яка мені пояснила ситуацію. Значить, цим питанням в них займається не відділ містобудування архітектури, не земельний відділ, а в них є створена інспекція. Тобто я назвав би такий гібрид його, як наша інспекція благоустрою, яку привели до ЖКХ, і інспекція державного архітектурно-будівельного контролю. Все починається з того, значить, що у них створена постійна діюча комісія, яка виявляє факти ну, такої підприємницької діяльності. Тобто їм фіксують діяльності. Потім цей факт передається на цій комісії, вона звела свою комісію, куди входять представники Держпраці, там, податкової, пожежників, ну, там ще земельні відносини, містобудівної архітектури, і вони роблять перевірки. По кооперативах вони не б'ють. Ставок податку вони їм не піднімають і там чи орендної плати. Вони б'ють конкретно користувача, хто займається діяльністю, його задовбують, вибачте, ну, до таких вислів, перевірками, поки він або не узаконює цей свою діяльність, або не закриває свою цю діяльність в межах кооператива. Поки представники місцевої влади закликали смілян добровільно узаконити нелегальну діяльність, якщо така є, і самочинно встановлені гаражі, та пообіцяли всіляко сприяти у цьому напрямку. А на наступному засіданні профільної комісії вирішили заслухати представників міської комісії з легалізації робочих місць і заробітної плати.